Мешканка одного з хмельницьких шелтерів для переселенців Оксана Благодирова веде нас у своє тимчасове помешкання в колишньому дитячому будинку. Дітей звідси, каже, евакуювали за кордон і тепер тут перебувають 24 дорослих. У кімнаті, де мешкає Оксана та її мати, людина з інвалідністю, є мікрохвильовка і мультиварка. Тут жінка й готує їжу. Каже, не всі пожильці можуть куховарити через стан здоров'я. Я ходяча, я можу, ну і то мені тяжело. А є мужчини, які, ну, як би... Ну, ви самі виділи, хто з паличкою, хто от одного онкологія вообще, є ліпози. Гарячі обіди з двох страв мешканцям шелтеру привезли працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Кейс-менеджерка проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022 Зоряна Маташко каже, наразі опікуються двома закладами, де зараз мешкають переселенці. Опікуючись цим закладом, ми забезпечуємо харчування. Гаряче харчування передбачено протягом 30 днів. Спасибо, що зараз обіди привозять. Ну, опять-таки, ну... Раз діжиш, теж не поїш. Мешканка шелтеру Олена Сидорова, людина з інвалідністю, розповідає, що найбільше потрібно пожильцям. Найбільше нам потрібно, мабуть, це харчування, хоча б один раз на день. А її чоловікові, людині з інвалідністю з дитинства, в якого зламаний хребет і який також пересувається на кріслі колісному, потрібна тричі на тиждень ще й процедура гемодіаліз. Сталося, зупинилися нирки, тобто нирки перестають очищати кров. Це амбулаторний гемодіаліз, так вони перебувають, живуть своїм життям вдома, але їздять тричі в неділю на гемодіаліз до цих апаратів. Обов'язково так. За його словами, хто не має власного транспорту, щоб доїхати до лікарні, замовляє соціальне таксі в фонді «Карітас». Людей з хворими нирками в цьому шелтері третина. Близько 10 чоловік на Львівському шосе і на Тернопільському. Ми опікуємося цими двома закладами і здійснюємо їхнє перевезення. Олена Сидорова розповідає, евакуація з Донецької області для їхньої родини тривала довго і в кілька етапів від міста до міста, де є гемодіаліз. Ми сюди приїхали 30 квітня, ми вже були тут. Каже, теплих речей з собою не привезли. Теплі речі ми не встигли, ну і, чесно кажучи, грузити їх нікуди було, бо у нас візки, машина легкова. Працівники «Карітасу» привезли кожній родині, яка зараз мешкає в шелтері, комплект теплих речей. Теплі комплекти, які включають у себе ковдру, плед і карімат, і людям, які проживають у шелтері. Шелтер – це місце тимчасового перебування людей з гарячих точок, яких привезли в нашу місцевість. За її словами, до сьогодні такі комплекти роздали близько 40 і продовжують розвозити теплі речі. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.